Треніки, сімки та пляшки пива. Не дуже приємний портрет виникає в голові, коли чуєш про ці атрибути. Але так уже склалося в Україні справжній культ спортивного одягу. І виявляється, що треніки – це не завжди так звана гопота. Їх носять навіть цінителі прекрасного. У тонкощах спортивної моди розбиралася Юлія Вебер. Спортивний костюм, як багато в цих словах. В ньому і справу вирішують, і гуляють, і в кіномузеї, театри ходять. В ньому на рибу і на побачення. Могли б в космос би так літали. Дуже багато спортивних костюмів помічаєш в Україні. В нас в Іраку їх носять переважно в спортзал. І в мене також є. У вас, мабуть, дуже спортивна нація. Бачив, як тренуються ваші хлопці. Вони дуже сильні. Так навіть артисти виступають. З десяток років тому українським піонером у цій справі став Олег Скрипка. Заспівав свою весну і прославив червоні треніки на всю Україну. Тепер, щоб побачити спортивки, достатньо вийти на Хрещатик. От у Інни є цікава звичка. Вона, коли гуляє з коханим, ніжно за нього тримається. В спортивному одязі це робити особливо зручно. Тому вони в ньому завжди. 80% моєї одежі – це йде спортивний одяг. Не хочеться різноманітності, спідниці, класику. Якщо є спідниця, не все рівно йде спортивного, можна сказати, зразку. А от Вова спортивний одяг не просто носить, він його ще й колекціонує, рахує не штуками, а сумками. Ця туго набита спортивними куртками. Те, що висить на вішалці, далеко не вся колекція. Мінімум кілька десятків є, так? Ну, до сотні. До сотні твоїх власних курток? Так. Є у Володі звичні сині куртки зі стислого матеріалу і вовняні кардигани для любителів яхтингу. І ось такі пуловери для фігурного катання. Спортивний одяг, каже Вова, дуже різноманітний і креативний. Це відомий художник голландський Піт Мондріан, який малював такі от патерни. Ідея не нова, це робили в 60-х роках, я вже зараз не пам'ятаю хто, чи Крістіан Діор, чи Сен-Лоран, але це відомий дизайнер робив на жіночій сукні. В даному випадку це велосипедка. У наші дні, вважає Вова, спортивні торгові марки економлять на якості і креативі. Тому вся колекція куплена переважно на секонд-хендах, а більшості речей по 10, 20, а то і 30 років. Кардіган Фред Перрі тенісний. Я його купив за 3 гривні в радянської бабці. Це річ, яка випущена в 60-х роках. А ще Вова спортивні куртки малює. Силуети а-ля Летюча Миша так подобаються художнику, що героями його картин стали хлопці саме в такому одязі. І хто зна, може колись ці малюнки використають як принт для спортивних курток. Юлія Вебер, Володимир Молчанов, ТВА.